Слава Ісусу Христу! Я отець Ярослав. Ну, прізвище Дилю, це вже знаєте. Я перше хочу подякувати всім жителям Долинського району, що довірили таку місію силу. А я хотів би сказати таке коротке кредо для життя, яким певно користувався мій син, і я би бажав, щоб користувалися ви. Президент Америки сказав знамені слова. Я боровся за свободу свого народу не для того, щоб я був вільний, але я боровся за свободу задля того, щоб жити серед вільних. А вільна людина є тільки тоді, коли виконує закон. Тож я буду молитися задля того, щоб ви жили в законі і в любові. Бо це є закон Божий. Цього бажаю Синові і всім вам. Слава Ісусу Христу!